Спонсор передачі – КНАУФ. Непомітно прийшла осінь. Почали падати каштани, жовтіти листя, і вітерець став задувати вранішнім холодом. Єдине, що залишилось незмінним – вправність майстрів ремонту, які, як і завжди, не припиняють роботи ані вдень, ані вночі. Чуєте далекий такий ніжний гуркіт перфоратора? Так, це ми. От і сьогодні ми знову на ремонтному посту під керівництвом одного з наших улюблених дизайнерів. Ірина Цимбаліст – один з флагманів нашого проєкту, яка щиро дарує дизайнерські втілення людям та їхнім оселям. Вона змішує стилі, отримуючи неперевершені ремонтні коктейлі. Слухає побажання героїв і створює по-справжньому індивідуальні інтер'єри. Зараз на неї чекає чергове випробування, адже наш сьогоднішній герой дуже вибагливий. Доброго ранку! З вами програма «Майстри ремонту» та я Ірина Цимбаліст. І сьогодні ми будемо робити дуже цікаву спальню в сучасному європейському стилі. Євген – впевнена людина, яка точно знає, чого хоче. Він нещодавно придбав квартиру у новобудові і тепер настав час створити одну з найважливіших кімнат у домі – спальню. Євген добре уявляє свою майбутню кімнату і може до дрібничок розказати, що і де він би хотів бачити у своїй майбутній оселі. Доброе утро, меня зовут Женя, я делаю ремонт квартиры. Эта комната у нас, я ее вижу как спальня. Почему здесь? Во-первых, привязка к окну. Здесь с 6 часов утра и до 12 часов прямой солнечный свет попадает. Многим людям нравится, когда их именно будет луч солнечного света. Летом его тут более чем достаточно. На этой стене какая-нибудь плазма, что-нибудь, какой-то столик, какая-то музыка. Все. То есть минимум. Только для того, чтобы нормально можно было выспаться. Хорошая кровать, хороший матрас, спартанская обстановка. Все, не более. Проблема цієї кімнати – планування та вікна, що виходять на сонячну сторону будинку. Проте наша дизайнерка знає, як перетворити мінуси на великі плюси. І саме зараз вона розкаже, як саме вирішуватиме усі питання сьогоднішнього перетворення. Ми будемо працювати сьогодні над спальнею в сучасному європейському стилі. Основними критеріями цього стилю є легкість, невимушеність та звичайна функціональність. На нашому колажі чітко видно і показано, що основним яскравим акцентом є стіна над ліжком. Тут з'явиться в подальшому фотошпалера з таким цікавим графічним принтом. Також по проханню нашого головного героя з'явиться велике функціональне ліжко, на якому буде зручно відпочивати. В кутку у нас з'явиться функціональна шафа, де буде розміщено основні речі та взуття. Ми готові розпочати. Починаємо ми декорувати наші стіни. Перш ніж продовжити роботу, ми повинні потурбуватися про стіни. Звичайно, вони потребують ретельної підготовки. Якої? Дивіться у нашому майстер-класі. Фарба – досить примхливий декор, адже не маскує, а навпаки підкреслює усі дефекти стін. Аби позбутися цієї проблеми, нам знадобиться фінішна шпаклівка від КНАУФ та 2 години вільного часу. Наша стіна вкрита штукатуркою, тому її треба обробити ґрунтівкою глибокого проникнення «Тіфенґрунт». Час повного висихання ґрунтівки – 5 годин. В качестве шпатльовки под покраску мы рекомендуем использовать мультифиниш, так как это универсальная шпатльовка, эластичная, пластичная, подходит для любых типов штукатурок и наносится слоями от полумиллиметра до 10 миллиметров. Отож, готуємо суміш. На 25 кг сухої речовини треба взяти 18 літрів води та розмішати до однорідної консистенції. Увага! Шпаклівку необхідно використати протягом години. Отже, до роботи. Наносити суміш слід широкими впевненими рухами, не сильно притискаючи лезо до поверхні. Ось так. Якщо наносити шпаклівку міліметровим шаром, мішка речовини вистачить на 20 квадратних метрів.
За кілька хвилин наша стіна готова до фарбування. Але якщо в оселі є стіни, обшиті гіпсокартоном, переходити до декорування рано. Ці поверхні слід також підготувати. Вопреки расхожему мнению, гипсокартонная поверхность в сплошном грунтовании не нуждается. Ее достаточно лишь обезпылить. Позбутись пилу допоможе ледь волога ганчірка. Наносимо шпаклівку на сухий гіпсокартон та рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Такої підготовки достатньо для наклеювання шпалер. Якщо ж стіну будуть фарбувати, отриманий ефект варто довершити додатковим вирівнюванням. В більшості випадків майстри використовують ось таку наждачну терку, від якої в квартирі виходить дуже багато пилі і грязі. Але нам пощастило. Шпаклівку мультифініш можна вирівнювати за допомогою мокрого шліфування. Все, що для цього треба – широкий шпатель та губчаста щітка з гуми. Буквально несколько несложных движений, и ваша поверхность готова под высококачественную окраску. Данный метод избавит вас от пыли, грязи и аллергии на ремонт. Сучасний європейський стиль – це мікси з різних напрямків – сучасних або історичних, окремі деталі яких прижилися в інтер'єрах Європи. Французький, скандинавський, середземноморський стилі – у таких інтер'єрах можуть бути присутні різні варіації будь-яких сучасних напрямків. Головні правила такого стилю – сучасність, лаконічність, вільний простір та свобода у виборі матеріалів, фактур та меблів. Такий інтер'єр – це завжди індивідуальний вибір господаря та нагода для дизайнера проявити бурхливу фантазію. Тож, як бачимо, в Ірини Цимбаліст сьогодні справжній карт-бланш на інтер'єр. Підлога в нашому інтер'єрі продовжує і підтримує наш інтер'єр. Вона у нас нейтральна, але за рахунок того, що має цікаві волокна та фадри дерева, вона доповнить і додасть затишку нашому інтер'єру в цілому. Підлога в європейському стилі повинна бути рівною і приємною на дотик. Тож не дивно, що у таких інтер'єрах найчастіше застосовують дерево або його ж імітацію. У нашому випадку ми будемо використовувати міцний ламінат від компанії «Майфло». Колекція «Шале», «Декор», «Дуб», «Вермонт», «Білий» – це символ розкоші, який має елегантний колір і приємну фактуру. Крім того, він має 33-й клас зносостійкості, тобто це покриття є надміцним. І ще важливим фактором є вогне та вологостійкі характеристики цього ламінату. Завдяки системі замків «Клік» укладання такого покриття не викликає жодних проблем. Як бачите, наші майстри створюють готову підлогу просто на ваших очах. За кілька годин монтажу без жодних інструментів по ламінату вже можна ходити. Тож, без сумніву, такий вибір залишить тільки приємні враження у справжніх цінителів якості та стилю. Основною акцентною стіною у нас буде стіна, над якою стоятиме ліжко. На ній буде зображена цікава 3D-фотошпалера з графічним принтом. Стіну, біля якої буде стояти ліжко, Ірина вирішила зробити справжнім арт-об'єктом, розмістивши тут фотошпалери з абстрактним малюнком. Хаотична структурованість у спіральному русі, квітка, на яку можна дивитися вічно. Такий вир сучасної емоції призводить до приголомшливого візуального ефекту завдяки об'ємності зображення та рельєфній фактурі. Крім того, такі фотошпалери дуже зручні у догляді. Вони не вигоряють на сонці, а завдяки вологостійким матеріалам їх можна і мити, і протирати. Ще одна велика перевага – екологічний латексний друк, завдяки якому такі шпалери можна легко використовувати у спальних кімнатах. Велике місце у формуванні образів європейського стилю грає поєднання фактур. Задля виразності образів можна застосовувати, наприклад, прикраси з необробленого дерева, плед з товстої вовни, елементи декору з невідшліфованих металів. Для фону зазвичай застосовують матові рівні поверхні. Слід зазначити ще одну важливу рису такого стилю. Він лаконічний не тільки в деталях, але й в архітектурі, адже переважають у цьому стилі прямі кути, високі стелі, рівні площини та відсутність складних форм.
А от чи будуть складні форми присутні у нашому перетворенні, ми побачимо просто зараз. Звичайно, для кожної спальної кімнати яскравим основним акцентом є ліжко. В нашому випадку воно виготовлене на замовлення, воно дуже велике, зручне та функціональне. Меблі у сучасному європейському стилі повинні бути стильними та практичними. Саме тому наша дизайнерка зупинила свій вибір на білому ліжку Selena Auri з підйомним механізмом і коробом для білизни від компанії Estella. Без попередніх замовлень і тривалого очікування. Усі вироби компанії Estella виготовляються з натурального масиву бука і завдяки правильній та компактній упаковці комплектуючих дуже легкі у транспортуванні. Навіть велике ліжко можна швидко доставити з магазину на легковику. А для збирання таких меблів потрібна лише викрутка. До ліжка також входять прикроватні тумби, які додають додаткового функціоналу та зручності нашим господарям. Гарним доповненням до інтер'єру стануть зручні і стильні тумби, що виконані теж з масиву бука. Як і ліжко, вони пофарбовані якісною італійською акриловою фарбою. Тому наш герой може не турбуватися. Жодних сторонніх запахів, тільки комфорт, безпека і екологічність. Стеля у спальні – це один з найважливіших елементів. Адже найчастіше це перше, що бачить людина, коли розплющує очі. Тож наша дизайнерка підійшла до вибору цього аспекту перетворення дуже ретельно і звернулася до компанії Good Luck, яка уже більше 10 років впевнено працює на українському ринку. У великому асортименті кольорів цимбаліст обрала білу матову ПВХ-плівку, що сприятиме релаксу нашого героя після робочого дня. У компанію з такою вдалою назвою наша дизайнерка звернулася не випадково, адже стелі від Good Luck не тільки надійні, а ще й довговічні, адже гарантія на матеріали від заводу-виробника 15 років. Крім того, завдяки професійним спеціалістам, покриття монтується дуже швидко, і вже за 1-2 години ми маємо готову стелю. Спальня для нашого героя – це місце затишку, тож двері повинні бути елементом, що розділятимуть світ галасу від світу відпочинку. Саме тому Ірина обрала міжкімнатні двері від компанії «Двері Білорусі». Модель «Брістоль» виготовлена зі зрощеного масиву сосни з натуральним шпоном ясеня та вкрита 3 шарами лаку. Ці двері зносостійкі, що важливо для європейського стилю, мають чітку геометрію і гарну натуральну структуру дерева. А от сатинове непрозоре скло допоможе зберегти приватність спальні. Прикладом європейського стилю в архітектурі є майже будь-який будинок у нашій місцині. Адже навколо нас переважає саме європейська архітектура за всіма візуальними ознаками. Конструкція будівлі з 1 або 2 поверхів, мансарда з кімнатами під стелею, наявність балконів, вбудований у будинок гараж, дизайн приміщень. Навіть старовинний національний стиль українських будинків мало чим відрізняється від будинків тієї ж епохи в інших країнах Європи. Наш інтер'єр теж будується за всіма європейськими канонами, і до кінця перетворення залишилося зовсім небагато. В нашому приміщенні ми маємо дуже цікаву, досить простору нішу. Я думаю, в ній буде правильно задіяти функціональну шафу. Вона матиме цікаві дизайнерські фасади, а також функціональне внутрішнє наповнення. Як ви пам'ятаєте, одна з проблем цього простору, що ми повинні були вирішити, це планування. У спальні є ніша, що була зовсім нефункціональною, поки на неї не звернула своє око наша дизайнерка. Тепер, звичайно, ніша стане одним з її чергових елегантних рішень. Там з'явиться шафа-купе від меблевої компанії «Шуруп».
головне правило якої – не зупинятися в розвитку і підкоренні нових вершин. Крім того, компанія «Шуруп» намагається створити максимально комфортні умови для вибору, покупки, транспортування, монтажу, а також подальшої експлуатації меблів. У великому різноманітті меблів цього інтернет-магазину Ірина знайшла трьохдверну шафу дуже популярного сьогодні кольору – світлий горіх французький. Тож тепер наш герой може не турбуватися про зберігання своїх речей. Щоб наш герой дійсно відпочивав у своїй спальні, у компанії «Табуретка.ua» Ірина підібрала комфортний матрац на наше розкішне ліжко. Завдяки його ортопедичним властивостям та правильному рівню жорсткості, Євген буде відчувати прилив енергії та бадьорості кожного ранку. Ще одним елементом нашого справжнього європейського стилю стане зона релаксу біля вікна. У салоні «Стол і стул» наша дизайнерка підібрала компактний чорний стіл та два стильних дизайнерських стільця. Вони створюють чудову комбінацію у французькому стилі, і сподіваємось, саме у цій зоні Євген буде із задоволенням пити вранішню каву, насолоджуючись комфортом і чудовим видом з вікна. Що стосується світильників в європейському інтер'єрі, то вони займають дуже значне місце в оформленні приміщення. Можна сказати, що вони відіграють одну з основних креативних функцій. Тим паче, коли ці світильники від компанії Picard. Витончені бра та підвісні світильники створюють неперевершену атмосферу у спальні нашого героя і надають можливість регулювати сценарії освітлення. Дизайн самих виробів – це приклад стильності та елегантності, що у поєднанні з іншими елементами кімнати створюють той самий вау-ефект, якого теж бажав господар. Залишилося кілька дрібниць, наше перетворення завершено. Ну що, наш ремонт завершено, і ми готові запросити нашого головного героя. Доброго дня! Здравствуйте! Це ваша спальня. Я зрозумів, що це моя спальня. Ми все зробили по вашій задумці, втілили максимально ваші побажання. Все так, як іменно і хотілося. У вас є спальна зона, навпроти з'явиться у вас телевізор, розетки ми передбачили. А в куточку дуже гарна панорама. Ми зробили таку зону лаунжу. У вас такі зручні стільці, масажні. Він прозорий. Дуже дизайнерський, але... Не опасно? Ні, не бійтеся, має витримати. Подобається? Не лякає білий колір? Ні. Дуже часто просто зустрічаюся з людьми, які на білий колір так скептично відносяться. Якщо білий колір набридне, то можна його... освіжити. Також у вас дуже зручне дерев'яне ліжко. Можете спробувати ваш матрас. Дизайн люстри дуже цікавий. Так, вони у нас дуже незвичайні, якась правда дизайнерські, з цікавими такими от блакитними шнурками. У вас дуже незвична така фотошпалера, мабуть, ви звернули на неї увагу, але чомусь промовчали спочатку. Оскільки мені подобається творчество імпресіоністів, Сальвадора Далі, тому подобних художників, то, в общем-то, дуже цікаво. Є на що подивитися. У вас тут раніше була ніша, ну і, чесно кажучи, просилася сюди шафа, ми її гарно обіграли. Вона, можливо, трошечки акцентуюча, тому що ми вирішили зробити не білого кольору, як зазвичай, по суті, мало би втілитися, а такого от французького горіху. Ну, то, що на темне, є в цьому свої плюси, мабуть, тому що, щоб в темноті не дав Бог не промахнутися і не різатися в стінку, так чітко будеш розуміти, де у тебе шкаф, а де стіна. Спасибо большое за ваше дизайнерское решение, что вы уловили мою мысль и смогли воплотить ее в жизнь благодаря своей фантазии. Ну вот и все. Наша спальня готова.
Вона є прикладом витонченості та краси, створених завдяки поєднанню різних напрямків європейських тенденцій. Ірина змогла знайти той самий баланс, що об'єднав разом усі елементи і дозволив кімнаті мати неперевершений вигляд. І що найголовніше, вона є затишною та комфортною. А для спальні це, напевно, найважливіше. На сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня. А от про який стиль ми розкажемо вам наступного разу, ви дізнаєтесь уже за тиждень. Спонсор передачі – Knauf.